Вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Сім'я Шевченків разом з громадськістю Тернополя вшанувала великого кобзаря. Соціальний проект «Єднання поколінь» щотижня збирає тернополян похилого віку на зустрічі з творчими людьми, спортивні події, літературні читання та перегляди фільмів. 13-річна тернополянка Надія Сачко у серпні представлятиме Україну на конкурсі талантів у Греції. Спаринг футбольного клубу «Нива» Тернопіль у рамках другого тренувального збору проти Чернівецької Буковини завершився переконливою перемогою тернополян. У Тернополі в день народження кобзаря до його пам'ятника принесли квіти ті, хто шанує творчу спадщину непересічної особистості Тараса Шевченка. Духовенство відправило урочисту панахиду, виступили громадські активісти, а усі охочі декламували Шевченкові вірші. Привітала Шевченка з уродинами і сім'я Шевченків з Тернополя. Мама дівчаток Алінки і Оленки тішиться, що їхні донечки зростають, вивчаючи поетичну спадщину тезки. Хотілося бути дійсно достойними нащадками нашого Тараса Григоровича Шевченка. У мене дочка не тільки добре читає вірші, як старша, так і молодша, а ще й малює. Мені 12 років, але я читаю Тараса Шевченка не тільки в шкільній програмі, але ж тому, що мені подобається. У світі 1384 пам'ятники кобзареві, з них понад 135 країнах світу. Це найбільша кількість монументів, встановлених діячеві культури. В Україні вже діє інтерактивна карта об'єктів, присвячених Шевченкові. В Тернополі ж з 1982 року, відколи відкрили пам'ятник поетові, до Шевченкового скверу в його день народження приходять з квітами, молитвою, піснею і віршем. Іде, іде, і ніч іде. І голову взяв у руки. Дивуєшся. Дивуєшся. Чому? Не йде, а просто... Правди. Правди і науки. Кажи. Правда і науки. Він вже за стільки років вшанування його світлої пам'яті наслухався полум'яних промов. І, напевно, щоб йому було б приємніше сьогодні побачити те, що Україна дійсно стала європейською, розвинутою, цивілізованою державою, в якій є верховенство права. Тернопільські музиканти з гурту «Фіра» мають файну традицію. Щороку, 9 березня, їхній день починається з відправи у церкві, а далі йдуть до Шевченка. Час посту, п'ятниця, я пішла помолитися за всіх своїх рідних усопших і не забула поставити свічку за Тараса, тому що я думаю, що йому це все, що потрібно йому зараз, це наша молитва. А нам потрібен він, нам потрібно пам'ятати про 9 березня. Дуже швидко народилася пісня і була в Ютубі вже 9 березня. Це Олег Романів, наш знайомий музикант, наш колега, він 6 березня подзвонив і каже: Сергій, є пісня, я не зможу її видати, але я би просив вас, щоб ви гуртом всі разом заспівали і навіть зняли коротесеньке відео і виклали її в Ютуб. І я кажу: Олег, це нереально, кажу, за 2 дні щось зробити. Але це вийшло, бачите, значить, звідтам хтось поміг. Музиканти кажуть, нинішня дата особлива, бо своє, передусім, треба знати і шанувати. Я встану вранці 9 березня, забуду сьогоднішні битви і зроблю букет з віршів або квітів, а може просто з молитви. Світлана Шумна, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Йдемо далі. Щодня майже 60 осіб користуються послугами соціальної їдальні в Тернополі. Заклад функціонує понад 20 років при Тернопільському міському територіальному центрі соціального обслуговування клієнтів. Торік послугами благодійної їдальні скористалися понад 700 малозабезпечених громадян. В територіальному центрі, крім тих відділень, які є соціальна столова.
якою мають право скористатися тернополяни, які попали в якісь крутні становища. Міський територіальний центр в своїй столові харчує кожного дня, крім вихідних, 60 чоловік. Тобто їм надаються гарячі обіди. Кожен тернополянин по положенню нашого територіального центру має право харчуватися 3 місяці в рік. Столова нашого територіального центру знаходиться на Лисенка 8. Обіди починаються там з 12-ї години і десь до години 1-ї, 2-ї люди приходять і харчуються. Окрім харчування, центр надає соціальну та психологічну допомогу вдома, забезпечує потребуючих технічними засобами реабілітації, виділяє матеріальну допомогу та відшкодовує оплату за житло і комунальні послуги. Тернополянка представлятиме Україну на конкурсі талантів у Греції. 13-річна Надія Сачко стала переможницею міжнародного фестивалю конкурсу мистецтв «Зоряне сяйво», який відбувся у Кременці. Дівчина посіла 1-е місце в номінації «Вокальне мистецтво». Наступний етап конкурсу відбудеться в Греції у серпні. Окрім тернополянки, за кордон поїдуть ще 2 переможниці із Київщини. У місті Кременець відбувався міжнародний конкурс-фестиваль «Зірковий сяйво», у якому були такі номінації, як хорове мистецтво, вокальне мистецтво, театральне мистецтво, художники та фортепіанне мистецтво. Я зайняла 1-е місце у номінації «Вокальне мистецтво». Мені за це дали диплом, я отримала диплом 1-го ступеня, а також сертифікат на поїздку в Греції на конкурс. Я готувалася до конкурсу близько 2 місяців. Завдяки своєму викладачу Чернус Ірині Вікторівні та акомпаніймайстеру Томін Ірині Богданівні, мабуть, завдяки їхній підтримці та підтримці моїх батьків, я здобула цю перемогу. Це було дуже неочікувано. Емоції зашкалювали, це було дуже позитивно. І я отримала диплом, головою журі являлася Леся Горова, яка є дуже порядною людиною, і вона не тільки зробила би своє побажання, вона також сказала деякі зауваження і сказала, щоб я більше розвивалася у галузі вокалу. Єднання поколінь – соціальний проект для людей похилого віку, який діє в Тернополі. Літні люди мають змогу зустрітися із артистами, письменниками, режисерами. Для учасників проводять тренінги, спортивні події, літературні читання, перегляди фільмів, знайомлять з технічними новинками. Такі зустрічі відбуваються 2 рази на тиждень у Центрі дозвілля та молодіжних ініціатив імені Довженка. Людина віком від 80 до 90 років ще може реалізувати себе у спорті, музиці чи літературі, каже тернополянка Богдана Габлевич. Жінка відвідує зустрічі єднання поколінь з початку заснування проекту. Розповідає, завдяки цьому знайшла чимало цікавих співрозмовників свого віку. Цей проект дає радість спілкування з людьми. Цей проект модерний, європейський, висококультурний. Проєкт, який дасть вам можливість забути про те, що у вас маленька пенсія, що ви забуті державою. Основне, що ви не забуті міською громадою, не забуті містом Тернополем, не забуті молоддю, людьми середнього віку, людьми нашого золотого віку. Я знайшла тут дуже багато своїх колег, я знайшла тут дуже багато людей по віку. І я тут зрозуміла, як мені саморозвиватися далі. Перегляди найновіших фільмів, мотиваційні тренінги, літературні читання, комп'ютерні курси. Щоразу ініціатори соціального проекту організовують для гостей щось новеньке. На цій зустрічі для людей похилого віку підготували лекцію про боротьбу за права жінок, а після – легку аеробіку. До того, що в нас завжди там в програмі щось цікаве, є в нас, окрім рухів цікавих для жіночок і для чоловіків, які рухалися наші учасниці, їм ще і наш гість Володимир Миколаївич Воронін зачитав свої твори, які він присвятив своїй жінці, так, і це було досить цікаво. Хотілося б залучити більше людей до і учасників, і от цікаво це те, що сьогодні в нас ще був виступ-сюрприз акробатки дівчини, от саме в цьому і полягає те єднання поколінь, коли інші дивляться, що можемо ми, так, і можемо чимось ми поділитися, чимось вони.
Надалі організатори планують проводити такі зустрічі в кожному мікрорайоні Тернополя, аби до них могли долучитися люди з обмеженими можливостями. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Десятиоднорічний тернополянин вчинив самогубство. Він вистрелив з обрізу мисливської рушниці собі в голову. Мертвим його знайшов сусід, який повідомив про це поліції. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. У помешканні загиблого правоохоронця виявили мертвою його матір. За попередньою інформацією, жінка тяжко хворіла і, як встановили експерти, померла за декілька годин до трагедії. Ймовірно, саме смерть близької людини і підштовхнула тернополянина до того, аби звести рахунки з життям, каже начальник відділу комунікації обласної поліції Сергій Крета. Було з'ясовано, що дійсно в підсобному приміщенні з вогнепальним пораненням голови знаходиться труп господаря цього помешкання. На сьогоднішній день з'ясовано, що рушниця, якою, власне, обріз мисливської рушниці, яким він стріляв, не зареєстрований, тобто походження його зараз працівники поліції з'ясовують. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України з позначкою самогубство. Завершення про спорт. Спаринг футбольного клубу «Нива Тернопіль» у рамках другого тренувального збору проти Чернівецької Буковини завершився переконливою перемогою тернополян. Попри те, що збори жовто-зелені проводять у Синькові, цього разу грали на полі Буковини. Долю матчу гості вирішили ще у першому таймі, змусивши воротаря господарів тричі діставати м'яч із сітки воріт. Матч завершився перемогою «Ниви» 3-0. Були сильнішими за Буковину, забили 3 м'ячі, в принципі, могли ще забувати. То таке, збори, перемога, воно дійсно так приємно, і хлопцям для відновлення трошки краще, якщо перемагаємо. Тому, думаю, ми на результат не дивимося, ми дивимося на малюнок гри, на схему, на рух футболістів. Тому не дуже приділяємо результату, але я скажу так, я задоволений, нам ще багато треба працювати. У нас дуже хороші умови, у нас шикарне поле, у нас готель добрий, все в нас нормально, ми одні тренуємось на тому полі, скільки часу забажаємо, там два тренування робимо і по часу не обмежено, тому ми задоволені зборами, скажімо так. Там перші дні було трошки, що погода була така сувора, але зараз весна, в принципі, то гріх нам жалуватися. Добре, гори, природа, так що працюємо нормально і я думаю, що буде все добре. На цьому у мене все. Всім бажаю гарного настрою, головне мирного і сонячного неба і залишайтеся разом з каналом ТТБ, щоб знати найважливіше.